Відкриттю меморіальної дошки на честь загиблого героя, випускника Миколаївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 14 Клімова Романа оголошується відкритим. На захід з нагоди відкриття дошки завітала мама загиблого військового Тетяна Сокуренко. Говорить, чекала на цю подію близько 2 років. На питання, яким був її син Роман Клімов, говорить, патріотом своєї країни. Коли розпочалися окупаційні дії в Україні, повернувся з Росії, де працював, і одразу став на обліку військкоматі Корабельного району. Так він і був у 72-й бригаді. Вначалі. Так він і був у 72-й бригаді. Спочатку був снайпером, але після смерті свого друга він перейшов на інше місце зовсім, щоб не бути з тими хлопцями. Важко йому було. В іншу роту перейшов як звичайний солдат. Був поранений снайпером, пролежав у госпіталі в Авдіївці і далі повернувся знов до своїх побратимів. Роман навчався 9 років у загальноосвітній школі номер 14. Заступниця директора з виховної роботи Ганна Курило говорить, попри карантин закладу дозволили задіяти декількох учнів. З дітьми підготували короткі відомості про Романа, до відкриття дошки долучили 10-класників. Робиться це в першу чергу для учнів, для того, щоб вони пам'ятали, бачили звичайних хлопців, які захищають нашу державу, які не жаліють навіть свого життя, для того, щоб вони вчилися під мирним небом. На відкриття пам'ятного знаку зібралися побратими, представники влади, військового комісаріату та всі, хто знав Романа Клімова. Ми почали цю програму по встановленню меморіальних дошок на школах, там, де навчалися наші бійці з Миколаєва, і ці дошки повинні стати нагадуванням і прикладом для дітей. Роману було 27 років. Загинув 3 лютого 2017 року від осколкових поранень внаслідок мінометного обстрілу позицій бригади в Авдіївській промзоні. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.